Військова і політична підтримка. Про це говорили президенти України і Литви. Володимир Зеленський прибув з неанонсованим візитом до країни. І це перша зупинка в межах його турне. Окремі зустрічі відбудуться з прем'єр-міністром і спікером Сейму. Будуть обговорювати безпеку, інтеграцію до Євросоюзу і НАТО, а також співпрацю в галузі протиповітряної оборони. Перша зустріч у Вільнюсі була з президентом Литви Гітанасом Науседою. І деталі переговорів ми розпитаємо в Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу Служби новин 5-го каналу. Михайле, які основні теми обговорювали обидва президенти? Ну, передусім, це військова підтримка. І Литва оголосила про виділення Україні допомоги розміром 200 мільйонів євро. Ці кошти підуть на боєприпаси, генератори та засоби детонації. А в лютому від Литви ми можемо очікувати також на бронетранспортери. Говорили та про і політичну підтримку України. Литва, як голос України в Європейському Союзі, готова підтримувати всі євроінтеграційні процеси і допомагати і з реформами, і намагається, щоб цей процес пройшов якнайшвидше. Говорили також і про підтримку інтеграції до НАТО. Ну і тут, за словами Гітануса Науседи, якщо напередодні Вільнюсського саміту ще хтось мав сумніви, чи Україна буде в НАТО, то нині сумнівів того, що Україна приєднається до Північно-Атлантичного альянсу, практично ні в кого вже немає. І тепер питання лише, коли Україна буде в НАТО. І саме для цього країни Східної Європи готові підтримувати Україну, щоб ось ті вимоги, які поставив Північно-Атлантичний альянс, а саме виконання річної програми реформ, вони були виконані в повному обсязі і якнайшвидше. Отже, говорили і про військову підтримку, і про політичну підтримку. Загальний в світі дефіцит зброї. Зброї бракує для нас, зброї не вистачає для всього світу. І порожні склади, і багато викликів для оборони багатьох країн світу. І тому ми зацікавлені в копродукції. Ми почали цю роботу з партнерами Сполучених Штатів Америки, з багатьма компаніями, продовжили цю роботу з європейськими партнерами. Ми будемо це робити постійно, не чекати, поки весь дефіцит сам собою закриється. Цього не буде, цього не станеться. Що стосується того, що ми сьогодні ще не в змозі разом з партнерами найближчим часом виробляти, це сучасні протиповітряні системи протиповітряної оборони. Цього бракує дуже сильно. Я хочу звернути увагу, ми ще не мали таких договорів у військовій сфері, як той, що ми підписали сьогодні. На ринку зброї достатньо багато грошей, але дуже мало самих виробничих можливостей, щоб можна було ці гроші використати і виготовити продукт. Ось чому треба все більше розкривати військовий промисловий потенціал. Литва, Україна та весь Європейський Союз повинні зосередитись на цьому. Мусимо допомогти Україні не лише військово, але й політично. І Литва дуже добре розуміє свою відповідальність, бо ми є голосом України там, де вона не може сама озвучити свої вимоги. Ну, от, власне, говорячи про ці домовленості, які вдалося досягнути у військовій сфері, справді підписали кілька рамкових договорів, саме у співпраці з виробництвом озброєння. Ймовірно, це деталі поки що не розкривають, але, ймовірно, це спільне виробництво боєприпасів, а також елементів до дронів. І Литва готова створювати оці спільні підприємства разом з Україною. Водночас обоє президентів наголосили, що найбільше, що зараз потребує Україна, це системи протиповітряної оборони, яких не вистачає у Європі, не вистачає у світі, тому що ніхто не готувався до такої війни, і їх наразі є дефіцит не лише в Європі, а й загалом у світі, тому що таких масованих ракетних обстрілів ніхто не очікував. Ну і президент України ще раз нагадав про ті масовані обстріли, які були наприкінці грудня і на початку січня, і погодилися, що от зараз треба не збавляти тих оборотів і саме нарощувати виробництво озброєння не лише для України, а й для Європи, адже, на його думку, якщо Україна не вистоїть, то наступними стануть країни Литва, Латвія, Естонія і, можливо, Молдова, адже Путін на Україні зупинятися не збирається. Михайла, чи говорили про якісь, можливо, стратегічні напрямки подальшої, глибшої і майбутньої військової співпраці?
Ну, зараз насправді говорять про те, що всі європейські країни мають об'єднатися на створення спільних підприємств, адже самотужкою одній країні заповнювати ось той дефіцит, який нині утворився у Європейському Союзі щодо боєприпасів і озброєння, надзвичайно важко. І тому це має бути кооперація різних європейських країн. І Україна може стати ось таким об'єднавчим осередком, до якого будуть звертатися і об'єднуватися всі виробники озброєнь і всі європейські країни, які хочуть, щоб ця агресія не поширювалася далі. Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. І розповідав він нам про балтійське турне президента Зеленського. Він зараз зупинився у Литві, у Вільнюсі вже зустрівся із литовським президентом Гітанасом Науседою. Ну і на черзі також Латвія та Естонія. Польща ж продовжує вставляти палиці в колеса Україні. У польському уряді виступили проти продовження безмитної торгівлі між Україною та ЄС. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський написав листа до єврокомісара із питань торгівлі, де висловився принципово проти подальших торгових преференцій для Києва. Секерський наполягає, послаблення торговельних обмежень для України з боку ЄС від початку повномасштабної війни створили проблеми із надмірним імпортом. І він наполягає, щоб Брюссель повернув обмеження для імпорту українського цукру, м'яса, птиці, яєць. Напередодні за посилення торгового режиму із Україною виступив польський єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський. Проте в самій Єврокомісії не схвалюють цього кроку і навпаки працюють над документом, що продовжить послаблення торгівлі з Україною до червня 2025 року. В самій Польщі тим часом заарештували двох колишніх високопосадовців, представників партії «Право та справедливість». Це Маріуш Камінський, колишній глава Міністерства внутрішніх справ країни, і його колишній заступник Мацей Вонсік. Обидва депутати Сейму від президентської партії, яка нещодавно втратила владу, обох доправили до Варшавського відділку поліції, а потім перевели до слідчого ізолятора «Варшава-Грохов». І ще до затримання прихильники «Права і справедливості» вийшли на протестні акції. До пересічних поляків долучились і лідери партії «Право і справедливість». Поліція припускала, що чиновники використають мітинг для втечі, тож заблокували колишніх керівників МВС у президентській резиденції. Натомість на затримання однопартійців відреагував і президент Анджей Дуда, назвав це порушенням законодавства та приниженням гідності держави. Буцімто вхід до резиденції президента без документів слід розцінювати як вторгнення. Торік у грудні Камінського і Вонсіка засудили до 2 років за ґратами через так звану земельну справу. Це скандал 2007 року, коли Камінський очолював Центральне антикорупційне бюро і намагався довести причетність політика Анджея Лепера до корупції. Згодом Камінського і Вонсіка визнали винними в незаконній діяльності, засудили, але їх помилував президент Дуда, і Камінський тоді очолив Міністерство внутрішніх справ.